Доброго дня, мене звати Андрій. Сьогодні працюємо на оприскувачі K4430. Носимо ґрунтовий гербіцид Осої. Дорогі друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні в головній ролі на відео буде оприскувач 4430. Це флагманська модель Case IH самохідних оприскувачів. Має 9-літровий двигун, такий як у Magnum 340, такий як у комбайна 6140. Має кабіну із трактора Steiger Quadtrac. Це дуже простора кабіна, найбільша в своєму класі серед таких великих оприскувачів. Має бак основної рідини робочої 4542 літри, штангу 36 метрів і оснащений всіми системами точного землеробства, які, ну майже всіми, які є в арсеналі Case IH. Це монітор EFS Pro 700, це антенна Case 372, контролер NAV 3, також система AM Command Flex по форсуночного відключення і система автобум автоматичного керування штангою. Також оприскувач оснащений додатковим LED-освітленням. Сьогодні ми в гостях у Романа Івановича, так? Так, да, Роман Іванович. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть про себе, про підприємство. Ну, агрорегіон Любар – це відділок великої компанії «Агрорегіон». Займаємося в основному це зернові, кукурудза, соя. По підрозділу десь маємо 10 тисяч гектарів землі. От, в цьому році придбали новий оприскувач, вже другий. В Агроальянса, Кейс Патріот. На цьому оприскувачі працюю третю неділю. Це він новий, він тільки буквально 3 неділі назад прийшов. Супер оприскувач. Мені подобається. Ну, та й в нас вже ж на фірмі ще один такий, він вже 3 роки у нас, третій рік. Так і хлопцям так подобається взагалі. Досить хорошо себе зарекомендувала техніка, надійна. От, сервіс від нас недалеко. Хмельницька область, тому вчасно приїжджають, обслужують. На тому у нас вже десь около 3000 мотогодин. І ще такої, щоб аж якихось суттєвих поломок не було. Бажано, звісно, ну, щоб були ціни пом'якші. Хочеться завжди дешевше щось, але техніка відповідна. От, перш за все, по форсуночне відключення. Ширина штанги 36, ну, почти 37 метрів. От, ну, закриває всі питання. В кабіні комфортно, кондиціонер, все прекрасно. Ніяких запахів в кабіні, нічого. Є комплект проставок на цей не старший оприскувач, так? Так, да, комплект проставок забезпечує, ну, скажімо... Ви вже встановлювали да, в минулому сезоні? В минулому сезоні не встановлювали, а позаминулому вдалося відмовитись, перш за все, від авіації, да, яка доволі дорогостоюча, тому це досить оправдано. І ви всю потребу свою закрили? Так, да, всю потребу закрили. Да. Середня продуктивність в сутки, там, це не повні сутки роботи, це з певними переривами, от, десь 400 гектарів у нас. Це, ну, можливість до 600-700. Це дві зміни? Так, да, навіть до 600 гектарів він може закрити. На великих полях це є така можливість. От 600 гектарів на великих полях, якщо логістика організована правильно, вчасно, так? Да? Без логістики ніяк. В інших оприскувачах на кожне крило своя кнопка. Допустимо, перед цим я робив Міллер Кондо.
нього на розкладання дві кнопки, на складання крил дві кнопки і ще плюс дві кнопки тут, вище-нижче опускати. Тобто багато функцій треба зробити, щоб скластися і розкласти. А тут одною кнопкою зробили і все. От у вас в будь-якому випадку були і самохідні, колись були ще і прицепні опрески, чи ще є для чогось використовувати? Колись були, ще зараз вже нема прицепних. Вже немає, да, вже. Це зовсім інша економіка, так? Так, це взагалі. Трактор, заправка. І потім по високих культурах це зовсім. Це набагато більше техніки, це людей. Людей набагато більше задіяних. Це дуже, дуже складно було, чесно сказати, закрити це все. Угу. Зараз це просто як так треба. Ще в нас є така на фірмі система моніторингу, і це що хорошо, що вона легко підключається до цього трактора. Через Bluetooth, ніяких лишніх дротів, нічого. Просто поставили Bluetooth, через Bluetooth все. Що тут показує, то показує все іначе. Кваліфікація персоналу, скажіть, як вас влаштовує наша? Да. Сервіс це взагалі дуже серйозно, тому що якщо така машина стає, це катастрофа просто. Я думаю, що наше керівництво компанії налаштовано тільки на продуктивну техніку. Тобто, чим побільше, чим потужніше, щоб закривати побільше, меншими, скажімо так, трудовими ресурсами. Mm-hmm. Дай Бог нам дощакує врожаю і всім бажаю також. Так, і всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик, щоб не пропустити жодного нашого відео.